Україна гідна бути членом Європейського Союзу. Президент Володимир Зеленський підписав заявку на членство нашої держави у ЄС 28 лютого 2022 року. Україна проситиме розглянути заявку за спеціальною процедурою, аби пришвидшити процес надання статусу кандидата. Я вважаю, що вони повинні нас прийняти, бо для цього є багато зробленого. Починаючи з Майдану і закінчуючи тими подіями, які зараз. Що це дасть? Прийняття Європи, вихід на нові ринки, це майбутнє нашої молоді. Ви знаєте, посмотримо, життя покаже. Що ми будемо гадати, да чи ні, посмотрим, лише б війни не було, правильно? Можливо, це допоможе припинити війну, але я не знаю. Користь буде велика, але коли це буде, я дуже сумніваюся, що в ближайший тиждень чи два. Бо для України зараз головне, щоб сталося це якнаймозі раніше. Також спільну заяву підписали президент України Володимир Зеленський, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук і прем'єр-міністр Денис Шмигаль. У документах йдеться, цитуємо, «Україна, заплативши таку величезну ціну за європейський вибір та безпеку Європи, буде в змозі пройти цей шлях. А успіх європейської інтеграції країни буде значним внеском у стабільність та безпеку європейського континенту». Україна звернулась до Євросоюзу з проханням про невідкладне приєднання за спеціальною процедурою. Ми, весь український народ, будемо вдячні за позитивне рішення невідкладно. Країни Балтії, Польща, Чехія, Словаччина, Болгарія, Словенія – 8 країн-членів Європейського Союзу відразу підтримали заявку нашої держави та виступили з ініціативою для просування євроінтеграції України. Згодом Угорщина висловила прихильність щодо прискорення вступу України у ЄС. 1 березня президент Володимир Зеленський виступить з промовою у Європарламенті, після чого очікується ухвалення резолюції. Тут і те, що я чув, я радий, цей настрій такий об'єднуючий. Я радий, що ми об'єднали сьогодні всіх вас, країни Європейського Союзу. Але я не знав, що такою ціною. І це трагедія для мене, трагедія для кожного українця, трагедія для нашої держави. Така висока ціна. Дуже висока ціна. Тисячі загиблих людей. Дві революції, одна війна і 5 днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І ми точно всіх переможемо. А я впевнений в цьому. Є такий вираз український вибір Європи. Те, чого ми впрагнули, і до чого йшли, і йдемо. І я б дуже хотів, щоб сьогодні звучав у вас там, від вас до нас, вибір Європою вже України.